Смерть атлантів у Дніпрі знесли пам'ятку архітектури. Від єдиного місця споруди з героями міфів залишились руїни. Унікальний будинок звели 150 років тому. Багато часу будівля була покинута та чекала на реконструкцію. Чому міська влада не завадила нищити пам'ятку? Розбиралася Анастасія Катаєва. Будинок з атлантами. Про його архітектурну цінність не раз говорили експерти. Проте це не врятувало споруду від знищення. Ще років 30 тому архітектори зробили висновок – споруда аварійна. Проте тоді обіцяли атлантів не чіпати. Уже как бы на момент конца 80-х годов уже техническое состояние этих зданий не позволяло их реставрировать. И рекомендовалось вот эти вот элементы декоративные, которые представляют ценность историческую, сохранить и использовать. Атлант – це персонаж з давньогрецьких міфів, який в якості покарання мусив тримати небосхил. В архітектурі атлантами називають колони у вигляді чоловічої постаті. У кінці 19 століття їх активно використовували для декору фасадів. З точки зрения європейської, ці атланти, вони не… не являются шедеврами, но с точки зрения нашего города это был уникальный совершенно дом, уникальный памятник архитектуры. Он был построен в 1870-е годы. Здесь располагалось горное управление Южной России. Это было такое официальное учреждение. Проте тепер будинок вирішили знести, а ці скульптури зняли, розламавши на кілька частин. Реставрувати їх ще можна. Атланти – это уникальный для нашего города элемент декора. Это статуи 1870-х годов. Сохранились они в единственном числе. И вот они крепились вот на втором этаже под фронтоном треугольным. Вот еще видны эти штыри, на которые они крепились. Зруйнованих атлантів планують передати до музею, до якого ще не вирішили. Снимут клетки, сделают новых атлантов. И когда будет восстановлена стена, поставят, восстановят. Ну, тут звонили товарищи из какого-то музея. Можем передать в музей. Они нам не нужны. Ми ж не збираємося нічого прятати, ні від кого. На місці цієї будівлі зведуть житлово-торговельно-діловий комплекс. Його прикрасять копіями атлантів. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський, Гаррі Вагнер. Деталі.